В соціальних мережах ти пишеш про те, що для тебе все, що відбувається тут у павільйоні, це така війна. Скоріше, це сюрреалізм для мене, тому що сповнення прошлого і настоящего, все, для меня все очень странно. Почему я нахожусь сегодня в одной линии, допустим, с Надей, Аленой, Альбиной, Меседой. У меня самое главное, в принципе, в жизни у меня очень развито антистадное чувство. Все идут направо, а они идут налево. Когда меня посадили, значит, в эту линию с девочками, у меня, конечно, был шок, транс. Я переживала, я не потому, что я какая-то плохая, хорошая, а потому, что я не умею сидеть в линии, я не умею. Тим не менш, якийсь час ти у Віагрі співала, і співали ви втрьох все ж таки. Співали ми втрьох, і, звісно, це шоу навіває неку добру ностальгію, яка вже не стала за останнє час. А Віагрі я пам'ятаю, коли мені спрашивали, коли ви вийшли із Віагрі, я єдине, чому пам'ятаю, то тому що вважаю, значить, дочці скільки років, і ще плюс 9 місяців. Я Віагрі тогдашня, але я не Віагрі сьогоднішнього дня. Є дівчата, колишні учасниці Віагрі, які відмовилися від участі у шоу саме через те, аби не асоціюватися більше ніколи. Коли з гуртом Віагра. Ти прийняла для себе рішення взяти участь у проєкті, але потім пошкодувала, коли ти сіла в одну лінію з колишніми Віаграми, хоча ти вважаєш, що ти крутіша за декого. Не прийняти участь – це нічого не сказати. А прийняти участь і донести свої мислі, показати, що ти можеш щось більше, що ти виросла, що ти вирос як артист, що ти на сьогоднішній день робиш щось, що не роблять інші, от це круто. І то есть, якщо б я не прийняла участь в цьому шоу, я б просто говорила всіх, ех, ви всі дураки, а я одна Д'Артаньян. Я можу казати сміливо, що серед екс-віагр, які беруть участь у шоу «Хочу в Віагру», дуже натягнуті стосунки. Тобто ти не спілкуєшся взагалі ні з ким. Ну, о чому я буду сидіти розмовляти? Вспоминати о том, як сьогодні сиділи дві дівчинки, вспоминали о том, як було їм хорошо в прошлі роки, я взагалі цього не пам'ятаю. Я не помню реально о том, как мы гастролировали, я не помню, как я выступала, я просто этого не помню. И у нас было такое негласное правило, что те девушки, которые были в Виагре, они всегда не любили тех девушек, которые шли из Виагры. Ах ты, дурочка, что ты ушла, и сейчас я, значит, самая крутая. А потом я помню четко момент, когда как раз пустили Виагру. И когда я встречаюсь на Первом канале, Меседа, Альбина, Ева и я. Очень странный состав, и четыре человека пела какую-то песню. Тогда уже спустили Виагру, я видела совершенно другую Еву, совершенно другую Альбину, которые уже смотрели на меня не так вот сверху вниз, а уже так как-то «Привет, Аня». Тут за лаштунками кажуть про те, що Санта Дімополос пішла з шоу через тебе. Що ти була каталізатором того, аби вона зрештою не витримала. Хто ти сказав? Я, к сожалению, ні разу не слышала твого імені. Ось так. Пожалуйста. Тобто ти не знаєш, про кого йдемо. Я поняття не маю, о ком ти зараз говорила.